Вітаю п'ятикласників на уроці української літератури. Фантастичні події нашої сьогоднішньої історії відбуваються в одному з наймальовничіших куточків України – Карпатах. Краю високих гір, густих лісів і цілющих джерел. А говоритимемо ми про те, як праукраїнці уявляли появу карпатських гір на землі. Отже, Карпати. Це частина гірської системи Східних Карпат, розташована у Західній Україні. Значна частина всіх лісів України, близько 20%, знаходиться саме тут. Карпатські гори є відносно молодими. Їм лише 25 мільйонів років. Гірська система займає територію 24 тисячі квадратних кілометрів Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Найвищою в українських Карпатах є гора Говерла, що піднеслася над рівнем моря майже на 2061 метр. Походження назви гірської системи точно не встановлено. Одні дослідники твердять, що в останніх сторіччях до нашої ери на цих територіях мешкали фракійські племена карпів. Інші переконані, що назва походить від давнього слова «каро» – камінь. А дехто виводить назву із праслов'янського слова «керпат», що означає «горбатий», «нерівний» і «з вигинами». У будь-якому випадку дійти згоди про походження назви «Карпати» дослідники історії так і не змогли. На відміну від давніх українців, які ще в незапам'ятні часи склали легенду про те, як виникли Карпати. Та й походження назви завдяки оповіді теж цілком зрозуміле. Тож ознайомимось із змістом цієї легенди. Колись на нашій землі була величезна рівнина, кінця краю якій не було видно. Рівнина зеленіла шовковими травами, вічнозеленими смереками і ялинами, могутніми буками і яворами, берестами й тополями. Долиною текли потічки та річки, багаті на форель та іншу дрібну й велику рибу. Володарем долини був велетень на ім'я Силун. Коли йшов Силун, від його кроків земля здригалася. У Карпатах розповідають, що Силун добре розумівся на гездівстві, мав безліч усякої худоби. Череди корів та волів, отари овець, табуни коней, стада буйволів та свиней паслися на толуках і бродили лісами. А птиці? Тисячі качок та гусей плавали в ставках. Багато курей куткудакало на фермах. Жив цей господар у прекрасному палаці. З білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до самих хмар. Палац був вибудований на пагорбі, насипаному людськими руками. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися. А в помешканні добра всякого. Вночі Силун спав у золотій колисці, вистеленій дорогими килимами, а вдень звик відпочивати у сріберному кріслі. На широкій долині слуги землю обробляли, хліб вирощували, за худобою доглядали, птицю годували. Люди мучилися. Від зорі до зорі трудилися, багатство примножували. Та не собі, а Силунові. Слуги й служниці жили не в палаці, а далеко від нього, в дерев'яних зрубах та землянках. Не хотів господар, щоб у світлицях смерділо гноєм чи людським потом. Ні чоловіки, ні жінки, ні літні, ані молодь не сміли покидати маєток Силуна і йти шукати собі іншої роботи. Мусили жити і вмирати кріпаками. Поміж цієї челяді служив у Силуна один хлопець на ім'я Карпо Дніпровський, що прийшов сюди від берегів Дніпра. Він подався у мандри ще 10-річним хлопчиком, шукати щастя, бо батько помер, а мати жила бідно і мусив їй чимось допомогти. Служив Карпо рік, другий, п'ятий. Як і всі, косив траву, орав і сіяв пшеницю та жито, ячмінь і овес, збирав хліб. Не тільки за себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів слабеньких. Полюбили його всі слуги і служниці за чесність, працьовитість, справедливість. Карпо ненавидів тих, хто панові дуже низько кланявся, до самих ніг нахилявся. Тяжко йому було дивитись, як Силун усе забирає, а народ голодує.
Коли Карпові сповнилось від роду 20 літ, вирішив додому повертатись. Був певний, що за добру працю йому пан заплатить, і він, Карпо, повернеться до матері не з порожніми руками. І тільки про це тепер і думав. Усе міркував, як із паном поговорити про розрахунок. Раз уночі він вийшов на двір освіжитися. Проходив коло наймицьких хатинок і побачив раптом якусь тінь. Скоро він впізнав Силуна. Той ішов подивитися, як худоба ночує, чи все в порядку. Карпо подумав, що саме час поговорити з паном. Коли Силун наблизився, Карпо дав знати про себе кашлем. «Чого ти тут, Карпе?» – озвався Силун, упізнавши хлопця. «Чи не дівча виглядаєш?» «Не дівча», – відповідає Карпо. «А вас, світлий пане, маю з вами поговорити. Служив я вам довго й чесно, та маю додому вертатися, аби матінку живою застати. Платню за службу хочу попросити». Силун спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважувався на те, щоб проситися геть від нього. Та й платні ніхто не вимагав. Але Карпо й не думав відступати. «Я чесно служив, світлий пане, і моя робота, гадаю, щось коштує». «Нікуди не підеш», – розізлився пан. «То я вже знаю, коли і куди мої слуги повинні ходити». «Я піду, пане», – настоював Карпо. «Лише ще раз вам мушу сказати, що моя робота чогось коштує». Це вже була нечувана зухвалість, якої пан простити не міг. «Туди! Під землю тебе відпущу!» – лютився він, показуючи пальцем униз і приступаючи до парубка. «Там буде твоя платня!» Та хлопець не відступав ані на крок. «За мою роботу, пане, прийдеться платити», – ще раз нагадав, ніби й не чув панської погрози. Ця відповідь ще гірше розізлила Силуна. Скипів так, що аж очі кров'ю налились, а з рота вогонь сапнув. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив ним об землю. Ударив так, що аж яма зробилася. Але слузі нічого не сталося. Звівся на ноги і відчув у собі непереможну силу. То, мабуть, землиця йому подарувала за те, що робив на ній. Схопив Карпо Силуна, вдарив ним об землю, далі ще раз і ще раз. Не витримала матінка землиця тих ударів, розкололася. І опинився Силун у підземній печері, в яку гадав загнати непокірного слугу. Даремно він хотів вибратися на поверхню. Земля закрилася, і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався Силун до своєї сили. Вдарив ногою у земну кору. Вона вигнулася та не відчинилася. Вдарив другою. Вигнулася ще більше, а відчинитися не хоче. Пробував головою пробивати, плечима витискати. Марно. Кулаками гатив. Теж не допомогло. Але від його ударів на землі прирівні гора за горою робилися. І чим дужче кидав собою Силун велетень, тим вищі гори піднімались навколо. А найдужче бив собою там, де Гуцульщина. І там гори вигналися найвищі. Уранці, як прокинулись наймити і побачили, що сталося, дуже здивувались. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не лишилося. Усе провалилося у прірву. Раптом із-під землі вдарила вода і заповнила ту прірву. Чудувалися люди. А скоро зібралися на велику раду. Як далі бути? Як жити? Вирішили в цьому краї залишитися. Озеро назвали Синевирським, бо було воно синє-синє, як небо. А горам на честь Карпа дали ймення Карпати. Люди зажили по-новому. Одні залишились на рівнині, інші подалися в гори. Орали, сіяли, хліб вирощували, худобу доглядали. Навчилися ліси рубати, хати будувати. Кажуть, що Силун ще й тепер не стих під землею. Пробує вирватися, але вже не викидає гори, бо постарів і мочі такої немає. То вже не вирватись йому на поверхню ніколи.
ви дізналися, як давня легенда пояснює появу й назву Карпат. Отож, тема твору – історія утворення Карпатських гір за народним повір'ям. Захисників простих людей в образі Карпа народна фантазія уславила, а злих панів, що знущалися над кріпаками, покарала, загнавши під землю. Ідея твору – торжество правди та справедливості над кривдою й гнітом. Основна ж думка – непереможним є той, хто працює на землі, бо саме вона дарує надзвичайну силу. Ви звернули увагу на те, що діючих осіб у легенді дві – Карпо-Дніпровський та Силун. Стоять вони по різні боки справедливості, і нам доволі легко буде їх порівняти. Про Силуна говорили, що він хороший господар і власник, а про Карпа – що він добрий працівник. Силун був хитрий і жорстокий, тоді як Карпо – розумний, добрий і поміркований. По відношенню до людей Силун був безсердечним та байдужим. У свою чергу Карпо – ввічливим, чесним і співчутливим. Як бачимо, один герой є уособленням справедливості, а інший – кривди. А оскільки в легендах завжди перемагає добро, то зовсім не дивно, що Карпо перемагає значно сильнішого лихого Силуна. Сьогодні ви дізналися, як давні українці уявляли появу в наших землях Карпатських гір. А це заняття добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових цікавих історій!